Вітаю! Я Ілля Сопко, учень 4 Г класу. Школа номер 33, що у Харкові. Цей проєкт з предмету «Я досліджую світ». На жаль, світ, який ми досліджуємо, руйнує війна. Тому я хотів би показати вам декілька прикладів змінної небезпеки. Ось тут ми бачимо милого іграшкового ведмедика. Мабуть, хтось забув його на дитячому майданчику. Так і кортить забрати його собі додому. Але увага! Там може бути приховано небезпечний об'єкт. Це протитанкова міна натискної дії. Якщо її поворушити, то станеться величезний вибух і загине дуже багато людей. На ось цьому стенді ми бачимо родюче кукурудзне поле. Воно таки манить, щоб зірвати хоча б один кукурудзяний початок. Але що це? В зелених хащах може бути мінометний снаряд. Оскільки це снаряд, він дуже нестабільний і може вибухнути від будь-яких змін навколишнього середовища. А ось тут ми бачимо, як хтось забув велику спортивну сумку. Хтось подумає, що там приховані цінні речі або навіть гроші. Але це чергова пастка. Це міна-пелюстка. Вона невелика за розміром і не має вигляд вибухонебезпечного об'єкта, але має смертоносну дію. Тож запам'ятайте те три дуже простих правила. Не підходь, не чіпай, дзвони 101. Тож як би не вабило бажання підняти незнайомий предмет, пам'ятайте про ці правила і залишайтеся в безпеці.